Мені Бог, Отець, Господа нашого Ісуса Христа, котрий визволив тебе від гріха і відродив з води і Святого Духа. Він сам помазав тебе хризмою спасіння, щоб ти, приєднана до Божого народу, перебувала у єдності з Христом, священником, пророком і царем на вічне життя. Амінь. Але причоска в тебе. Все, вже закінчуємо. Біла одежа. Надія, ти стала новим сотворінням і приодягнулася у Христі. Тому ти отримуєш білу одежу. Нехай твої близькі словом і прикладом допомагають тобі зберігати гідність Божої дитини, непорочну аж до вічного життя. Амінь. Прийміть світло Христа. Підтримувати це світло довіряємо вам, батьки і хресні, щоб ваша дитина, освітлена Христом, чинила завжди як дитя світла і, триваючи у вірі, могла вийти на зустріч Господу, грядущому разом з усіма святими в Небесному Царстві. Господь Христос, котрий повернув слух глухим і мову німим, нехай вчинить, щоб ти могла вухами сприйняти Його Слово та сповідувати устами віру на честь і славу Бога Отця. Всі, котрі охрестилися в Христі, одягнулися в Христа. Алілуя! Алілуя! Алілуя!